Звіт директора комунального підприємства «Волинський обласний санаторій «Лісова пісня». Шановне товариство, ви знаєте, що в нас директором стану на сьогоднішній день нашого комунального підприємства «Волинський обласний санаторій «Лісова пісня» є Дебель Руслана Євгенівна. Відповідно до вимог умов контракту, наші керівники звітуються на профільній комісії по закінченню року. Руслана Євгенівна присутня на засіданні комісії. Звіт був надісланий вам всім електронною почтою. Я пропоную дати слово керівнику. Ми ознайомлені вже, якщо є якесь питання. Так, ми звітом ознайомилися. Краще питання-відповіді. Руслана Євгенівна, мене цікавить питання будівництва басейну. Ну, це дуже болюче питання. Ви всі знаєте прекрасно, що сьогодні санаторій без басейну, він на рівень стає менш конкурентно спроможним порівняно з іншими. А сьогодні ринок санаторно-курортного лікування, оздоровлення, він дуже такий серйозний і конкуренція дуже велика, тому що сьогодні всі хворі пацієнти самі вибирають собі санаторії. Якщо раніше були якісь тендера, таке інше все, то сьогодні все. Сам пацієнт вибрав, куди хоче, написав заяву, туди поїхав. Значить, щодо басейну. Ви дивіться, третій раз підряд. Ви розумієте, сьогодні санаторії, я хочу просто довести до вашого відома, що сьогодні санаторій за власні кошти оновив повністю проєктно-кошторисну документацію. Це майже 300 тисяч гривень. Це було на цей рік. Був поданий проєкт на ДФРР в черговий раз. І в черговий раз він потрапляє в резерв. Це, знаєте, це як насмішка, я вважаю, тому що або зовсім не ставте в той резерв, викиньте його, скажіть, що він нікому не потрібен, нікому не цікавиться лісова пісня разом з його басейном, або якось треба вирішувати це питання. Мені здається, що по ДФРР басейн лісової пісні проходить по всіх абсолютно категоріях, які там є. І він повинен, я вважаю, бути одним із пріоритетних. Ну, я розумію, що треба інші речі робити, школи будувати, все таке інше, але ви розумієте, якщо ми не будемо думати про лікування і оздоровлення, то не буде якої школи. Я розумію, але, Світлана Євгенівна, я чому кажу? Справа в тому, що немає клопотань, нічого про те, що приймати якісь питання по будівництву того басейну. Немає їх. Не в майновій комісії. Клопотань яких ви маєте на увазі? По басейну. Саме по басейну. Куди клопотання? А навіть запитами вносити на сесію, навіть на майнову комісію. Ми мені здається, воно вже от років 5 фактично, воно десь це питання кануло в літо. Ну я не знаю, я мені здається, що я з тим басейном вже стукаюся, всі двері, які тільки можна стукатися, всі депутати і керівники, і мені здається, треба, щоб воно було на слуху, я думаю, що не залазити там. Прошу. Не залазити в Бог знає які ці, але простий, плавальний, я кажу, користуючись... Валентина Іванівна, ви розумієте, що сьогодні область 30 мільйонів на будівництво басейну сьогодні не дасть. А якщо дасть мільйон, то починати з мільйона, я не знаю, що можна з мільйона починати і робити взагалі. Ну, я думаю, що все одно треба тоді домовлятися за зустріч з головою, треба, можна шукати, Валентина Іванівна, я роблю це, Треба питання. Я роблю. Ми розглядаємо варіант можливого приходу інвестора туди. Ми розглядаємо, ну але була ж все-таки надія, що цей проєкт пройде про ДФРР. І це я розмовляла практично і з багатьма депутатами, ми говорили, і з керівниками, і фракції, і все таке інше. І всі підтримували, всі казали, що це потрібно, і як би там не було, а в кінцевому рахунку знову він в резерві чомусь. Ну так, я погодьтеся, я бачу, що взагалі санаторно-курортна галузь у нас, ну,
У нас настільки просіла, в нас набагато гірше, ніж років 4-5 назад, у нас ситуація набагато гірше. Ні, я не можу так сказати. Нас санаторно-курортна галузь нікому не потрібна. Через то потрібно, мабуть, все-таки піднімати питання будівництва цього басейну. Тому що санаторій, фактично літа у нас 2 місяці є, а інші місяці – це депресивні місяці. І для того, щоб заповнювати в цей період санаторій, потрібно обов'язково. Сьогодні без басейну – це не санаторій. Я з вами згідна на 100%, що потрібен басейн для собі пісні, але я не згідна з тому, що стало багато гірше, тому що, розумієте, є інші шляхи виходу із цієї ситуації, я вважаю. Я не говорю сьогодні про рекламу, я не говорю все про інше, це саме основний із методів, як кажуть, залучення сюди, але треба мати що рекламувати. Ну, ми пішли іще дещо іншим шляхом. У нас, ви знаєте, є реабілітаційні відділення. Ми за цей період відкрили ще одне реабілітаційне відділення по цукровому діабету. І сьогодні Лісова пісня в переліку 5 кращих санаторіїв України з фонду соціального страхування по відгуків відпочиваючих. Тому сьогодні санаторій, якщо, звичайно, не заповнений на 100%, про це й мови немає в зимовий період, то все рівно він працює і дуже багато людей реабілітаційних до нас їдуть. Я так зрозуміла, що вам басейн не потрібен. Я не підняла питання реабілітації, того всього. Це розумієте? Що ви пропонуєте? Я пропоную, щоб ви, можливо, навіть от зараз при вашому звіті, щоб ми в протоколі записали, що майнова комісія повинна сприяти виносити на сесію питання виділення коштів на будівництво санаторії. Ви заставляєте це басейну. Руслану Євгеніївну чи депутатів? Ні, я звичайно за. Дякую. Рубльов, будь ласка. Шановні колеги, поспіль уже, напевно, 3 з лишнім роки цієї каденції дійсно подавався лісовою піснею на ДФРР. Відповідно, обласна рада також виступала гарантом того, що дамо співфінансування. Однак десь політична мотивація обласної державної адміністрації не дозволяла розпочати роботи по басейну, і вони завжди переносились. І ми бачимо, що до цього ставлення було таке, що обласні комунальні підприємства взагалі не потрапляли в фонд ДФРР, а будувалися, скажімо, об'єкти якісь там на визначених округах народних депутатів, і до цього, скажімо, можна було б дуже багато зробити. На жаль, це не було зроблено, і з керівника зараз питати за басейн. Те, що обласна рада підтримує, і голова, і депутатський корпус готові до співфінансування, але сьогодні ви не забувайте, що будується перинатальний центр, на який весь час обласна рада дає кошти, тому що держава не хоче перинатальний центр профінансувати в тій мірі, які б могли профінансувати, так? Дається іншим областям, Львівській області, ще там областям, да, не будемо їх перечислювати. Сьогодні інфекційна лікарня реконструюється. Сьогодні дуже багато об'єктів комунальної власності фактично витягується за кошти обласного бюджету і за кошти Луцької міської ради. Ми не проти дати співфінансування лісової пісні на басейн і дійсно його зробити, тому що лісова пісня – це одна з перлин Волинської області. Але без Державного фонду регіонального розвитку це нереально. Тому, я сподіваюся, таки зміна влади призведе до того, що прийдуть люди, які дійсно будуть вкладати в розвиток Волинської області, в розвиток туризму, і ми їх будемо підтримувати. Дякую за увагу. Я не буду сперечатися, не буду казати, які там у вас були кошти на 31 грудня 2018 року, якщо би вважати. Бо це є балансовий прибуток, цим ви закінчили рік. Навряд чи вони існували у вигляді виключно грошових коштів, які лежать вільними залишками на рахунку, які інколи залишають юридичні особи, тому що на початок наступного року завжди повинен існувати певний так називаємий запас, в зв'язку з меншим прибутками, які, як правило, очікуються на січень місяць, треба мати можливості закрити фінансові зобов'язання перед трудовим колективом та бюджетом, звичайно, до відповідно в січні місяці. Це загальна тенденція у багатьох юридичних осіб, і це звіт, до речі, я кажу, цей звіт давав можливість дещо нормально проаналізувати, бо там склад видатків є, його можна спрогнозувати і зрозуміти, яким чином жило підприємство. Я звертав увагу до іншого. От у вас
закінчення вашого звіту, там було написані пропозиції, які ви хотіли би внести на розгляд, і ви так їх завуальовано вносите, вроді би нам, щоб ми з цього приводу ухвалили рішення. Я вам, Антон Іванівно, в чому підтримую, тому що в цьому переліку я там про басейн прямою текстом так не бачу. Да, я розумію, ну не там, а не є, а в тій часті. Але питання в іншому. Питання в тому, що ви поставили ті роботи, які вважаєте необхідним провести, тут якби, ну, першочергові, покривельні роботи і так далі. А, немає, не вистачає до всього цього тільки одної цифри. А скільки це все ви плануєте витрат, приблизно мати витрати, які потрібні були би понести в 2019 році, бо розуміючи, що звітуючись за 2018 рік, ви як покажете перспективу цього року. От яка тут сума витрат на ті пропозиції, я вже не кажу за басейн, за всі інші пропозиції, які ви внесли. Яка сума вам потрібна була? Справа в тім, можливо, я недосконало зробила цей звіт, і ви дещо не зрозуміли, покрокові оці пропозиції, це були сугубо складені для себе, для санаторію. Ви розумієте, з тими покроковими пропозиціями я йшла, коли мене призначали на директора санаторію. Ми зібрали команду, ми сіли, ми вирішили, що нам потрібно, і з цими пропозиціями я йшла безпосередньо на директора санаторію. І вже за 2018 рік, якщо ви звернули увагу, там в звіті є, що із тих пропозицій пункт за пунктом вже виконано і вказані кругом суми, на які це все зроблено, розумієте? І сьогодні воно все практично, майже все вирішено. І, до речі, і басейн тут є, як ви звернули увагу, зараз я вам скажу, яким пунктом. Це вже пропозиції. Дякую, Руслана Іванівна. Які є ще питання? Будь ласка. Ну, немає так. Були проблеми з точки зору власності. Справа в тім, що, наприклад, ми на сьогоднішній день повністю оновлюємо земельний акт наш, повністю. Ну, є певні задержки з тим всім, але я хочу сказати, що радує одне, ми практично 18 соток землі повернули назад у власність санаторію. Це ті, які були не санаторські, вже були свого часу вилучені. Інші участки земельні, вони сьогодні у власності вже, розумієте, там є земельні акти, і тут практично я, наприклад, не збираюся коп'я ламати і битися в судах за цю землю. Я з вами не згідний. Справа в тому, що це не ваша земля, і ви не є власником тої землі, на якій знаходиться лісова пісня. Це земля територіальної громади. Якщо ви як керівник рахуєте, що ці земельні ділянки на сьогоднішній день не дають можливості нормально розвиватися санаторію, то ви повинні за нього битися, а не просто сказати, я не збираюся, я не буду. Ми повернули те, що було реально, то, ми повернули. Тому я ще раз кажу, ви як керівник повинні визначитися, потрібна вона лісовій пісні чи не потрібна. Якщо не потрібна, тоді я займаю вашу позицію. Якщо вона потрібна, то тоді я рахую, ваша позиція абсолютно неправильна. З точки зору підходу, то да, я розумію, це не ви винні, не ви давали, не ви робили, але на сьогоднішній день є правоохоронні органи, є обласна рада, яка повинна вам допомагати вирішувати цю проблему. Бо вона так само, як і до того, буде далі мовчати, йти, прийде після вас слідуючий керівник, і він стикнеться, що тоді там щось забудують, щось зроблять, і ситуація вже буде абсолютно не вирішена. Ви розумієте, справа втім, в тих двох ділянках, які вони межують із Гаївкою, ну, звичайно, є певні проблеми, там розгороджений санаторій, все, я стараюсь їх вирішити зараз, практично, хоча б вирішити, поки буде вирішуватись там питання землі. Ну, я його не піднімала ні в судах, ніде, я просто це повідомила обласну раду. Ну, є інша земельна ділянка, за яку дійсно, про те, що ви говорите, варто боротися. Це земельна ділянка 40 сотих, яка граничить безпосередньо з озером. Тобто вона за вікнами адміністрації санаторію. І там дійсно, там стоять наші бесідки, там ходять люди до озера, там дійсно земля, за яку я, ну, ви знаєте, я вже маю цілу
кіпу бумаг, куди я пишу, звертаюся. Це земля, яка знаходиться сьогодні за межами селищної ради, і в той же час вона не є сільськогосподарською, тобто вона не повертається, селищна рада нею не зможе розпоряджатися. І по нових законах це земля, яка є безпосередньо, це рішення тільки обласної адміністрації може бути. Ні, ну то давайте тоді. Ви знаєте, скільки я вже листів написала? Я вам покажу, які я відповіді одержала. Я до вас ніяких претензій не пред'являю. Я просто хочу, щоб ми це питання закрили і вирішили. Ми не лишаємо цього питання. Тому давайте, в мене є пропозиція записати в рішення комісії якраз це питання, яке стосується вирішення хоча б тих 40 соток, а по інших ви повинні самі визначити. Якщо ви кажете, як керівник, вона вам не потрібна, то тут я приймаю вашу позицію. Якщо вона вам потрібна для розвитку санаторію, то тоді зовсім інше питання. І друге, я б хотів би дещо з Рубльовим не погодитися, тому що ми сьогодні говоримо не тільки про ті гроші, ті 13 мільйонів, які треба вам на басейн, які стосуються держави. 30 мільйонів. Справа в тому, що є інші шляхи вирішення цієї проблеми. І ви, як керівник, повинні запропонувати. Інше питання, чи воно буде прийнято обласною радою, чи не буде. Можливо, сьогодні знайти інвестора. Можливо, сьогодні знайти зовнішнього інвестора, так як сьогодні шукає Луцьк, як шукав Пролісок, як багато є об'єктів, які будуються на теренах області, в територіальних громадах, де інвестор, де спільні європейські проекти дають можливість фінансувати. Тому я особисто не рекомендував вам надіятися тільки на ДФР, то, що держава дасть. Я в тому дуже і дуже сумніваюся, розумієте? Тому десь обласна рада буде допомагати, так як вона дійсно допомагає сьогодні вирішувати проблему інфекційної лікарні, вирішувати проблему перинатального центру, але все-таки, мені здається, вам треба шукати якісь пропозиції чисто економічного характеру, де буде співпраця з бізнесом. Я думаю, бізнес буде зацікавлений, щоб мати якийсь відсоток, і тут треба буде переконати обласну раду, щоб вона дала можливість йому влитися туди на відповідних, по відповідних законах, які б не давали можливість йому вилучити лісову пісню у приватну власність. Але треба шукати різні шляхи, тому що я впевнений і можу сказати, що без цього басейну просто-напросто вам буде тяжко виживати в зимовий період. Конкуренція буде досить серйозна, і тому давайте думайте, залучайте молодих людей, хай вони щось пропонують, і виходьте з пропозиціями на обласну раду. Я думаю, що не один депутат, який сьогодні є в обласній раді, не буде проти того, щоб цю проблему вирішити, тому що це дійсно проблема дуже серйозна для територіальної громади. Я згідна з вами на 100%. Повірте, що ми працюємо в цьому напрямку. Давайте, працюйте активніше. Ми працюємо в цьому напрямку. Єдине, що я скажу, що з приводу того, що, наприклад, як спрацював Пролісок, ми так не зможемо в даний момент спрацювати, тому що на сьогоднішній день немає таких проєктів, щоб могли би це вирішити, це питання. Але з інвесторами питання інвестування ми працюємо. Ви розумієте, на сьогоднішній день ситуація в Україні міняється. Я думаю, що будуть і проєкти, і будуть гроші. Сьогодні в світі вільних грошей куча. Їх не знають просто куди дівати. Якщо буде гарна пропозиція і буде нормально працювати в державі керівництво, яке буде гарантувати вкладений капітал, що його ніхто не забере, я думаю, що інвестори знайдуться. Тільки від вас повинні бути пропозиції, тому що це комунальна власність, і туди втілити інвестора буде досить складно без згоди обласної ради. То треба, щоб і обласну раду ви переконали в тому, що цей проєкт є привабливий, і він не дасть можливість інвестору прихапати лісову пісню. Оце єдине, що треба, в чому треба буде вам переконати депутатів обласної ради. Дякую. Колеги, ще є запитання? Ну, тільки за пропозиції. До проєкту. Давайте. Пропозиції можна буде? Так. Я вважаю, що, перше, абсолютно логічно піднято питання по землі, тому що це, до речі, не стільки керівника відповідальність, скільки самого власника. Власником землі є територіальна громада, а ми представляємо обласна рада. Бо всі акти на землю оформляються в кінці кінців на обласну раду, як на власника. Тому з точки зору інвестиційної привабливості, якщо інвестора приводити, якщо на цій території виявиться, що на території існують інші права, іншої юридичної особи, то треба буде вирішувати питання спільного використання земельних ділянок, проїздів, доїздів, підключення те, що це все здешевлює потім можливості залучати навіть інвестиції. Воно буде стояти
на заваді. Тому я пропоную до цього звіту включити пункт про те, що, щоб не прогавити, як вибачте мені, сроки позовної давності, бо є так називаємий срок набувальної давності в праві. От якщо ще походити трошки і не розбиратися з землею, то вже в суд ви можете не ходити, ніхто не прийде. Тому що за набувальними сроками ви не зможете навіть оскаржити протиправні дії колись певних посадових осіб, які взяли і фактично поцупили в територіальної громади, вкрали землю. Тому з цього приводу я вважаю, що протокольно включити пункт про те, щоб в цьому році розпочалися процеси, пов'язані з захистом права власності шляхом звернення до суду і до прокуратури, яка діє в інтересах держави, з метою захисту порушеного права територіальної громади шляхом незаконного відчуження в різний час земельних ділянок, на яких зараз, на які, як ви кажете, сьогодні є акти права власності. Акт права власності може бути і скасований. Тому в цьому році просто цим питанням треба зайнятися. І допомогти реальними якимись кроками. Ну, в принципі, ми вже не перший раз стикаємося з такою ситуацією. У нас вже були, до речі, по землі скори вже відбувалися. Так що є свої... По Турії, да. Що? По Турії там теж. Ну так, да, в нас були вже збори. У нас не то, щоб ми не знали, як це робити. В цілому, крім вас, є ще відповідні управління, юридичне управління обласної ради. Я розумію. Дякую. У мене є така от пропозиція. Дякую, записали. Ще є пропозиція? Проєкт рішення у вас є в документах, крім прошу проголосувати за проєкт рішення із пропозиціями депутатів, членів комісії Рубльова, Кравчука і Слабенка. Прошу підтримати. Одноголосно дякую, рішення прийнято.